Ярослав перебуває на самоізоляції, суспільним спілкується з вікна балкону. Розповідає, не місцевий, сімейного лікаря у Вінниці немає, тож коли підвищилась температура, звернувся до страхової компанії. Я пішов, за день здав всі тести, один тест я здавав, ПЛР-тест і все. Я відправився на самоізоляцію, а потім все вирішувалось по телефону мережі. Ага. Я попросив людину, доручену мені, сходити туди продовжити лікарняний. І все, і тепер я чекаю ще повторного аналізу 5 числа. Удома на самоізоляції і вінничанка Аліна. Жінка розповідає, сімейним лікарем спілкується телефоном, коронавірус протікає без ускладнень, тому додаткових обстежень не потребує. З дому без нагальної потреби не виходить. Продукти їй привозять друзі. Після того, як я здала тест, мені перезвонили на наступний день, повідомили, що результат позитивний, і сказала бути на зв'язку на телефоні, перебувати вдома. Дотримання режиму самоізоляції перевіряє поліція. Для цього хворим на COVID-19 не потрібно реєструватися у спеціальних додатках. Списки працівникам поліції надають у медзакладах. У бланках, зокрема, вказаний номер мобільного та адреса. До одних поліціянти приходять під двері, інших просять визирнути у вікно. Є випадки, коли вдома не застають. Нині на Вінничині близько 27 тисяч осіб перебувають на самоізоляції. За добу поліціянти перевіряють до 1500 людей, каже інспектор Дмитро Агатів. Близько 16 піших патрулів, це з військовослужбовцями та Національної гвардії перевіряють. І також всі рейдові патрулі, які їздять по місту. У нас є штаб, який безпосередньо займається моніторингом. Спілкуються постійно і надходить інформація з наших лікарнів. Постійно люди виїжджають на дачі, ця інформація вже перевіряється і змінюється в списку місця їхнього проживання. Штраф за порушення режиму самоізоляції становить 17 тисяч гривень. Сьогодні порушників не зафіксували, каже Агатів. Всього ж, з початку пандемії на Вінничині склали 83 адміністративних протоколи. Їх можна оскаржити в суді. Скільки вінничан такий штраф сплатили, ані в поліції, ані в суді, не відповіли. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.